9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Загалом зафіксовано 26 ворожих обстрілів. Російські бойовики били з важких мінометів та артилерії. Найбільше вогневих ударів окупанти завдали на півдні Донеччини. У відповідь українські захисники поранили 10 найманців і знищили одиницю військової техніки, повідомили у штабі. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. На кожен обстріл противника підрозділ об'єднаних сил відповідають адекватно. На передовій напередодні побував наш кореспондент Геннадій Вівденко. Його репортаж далі. Вставляємо карту пам'яті, підключаємо телефон. Командир роти позивний «Фартовий» тільки-но привіз коробку з пошти з безпілотником до місця неподалік своєї позиції. Витратив на нього власну премію за знищення бойової техніки противника. Премія була в малому розмірі. Це було прийнято моїм рішенням. Безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, за допомогою якого ми зможемо більше аналізувати дії противника. Все відбулося позаминулого місяця з відстані майже в 3000 метрів. Допомогла обладнана нашими єдина система оптичного нагляду за противником. Фартовий влучив керованою ракетою у вантажівку російських найманців з боєкомплектом. Йому премії б не вистачило на вкрай важливий коптер. Допоміг командуючий об'єднаних сил, надав заслуговану премію. Фартовий захищає батьківщину з початку визвольної війни на сході. Коптер дуже важливий, тому що місцевість повністю все позеленіла, видно тільки противника спереді. А що робиться в глибині оборони противника, не видно. За допомогою нього ми зможемо побачити все, що він там планує і робить. Фартовий тільки-но сам закінчив курси управління квадрокоптером. Зараз планує навчити помічника-побратима. Є нагальна потреба. Знову наші траншеї обстріляли з великокаліберної артилерії. Побратими Фартового на передовій показують свіжі вирви із заборонених калібрів ствольних гармат та мінометів. Прильотів було десь 15. Також під час обстрілу бився вогонь зі стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Заборонено з мінськими домовленостями і використовується противник. В тур пустили, не було цього. Ну, це вже. Ну, у нас було предупреждено, що завезли їм тури і будуть до роботи. У районі північніше нашої Авдіївки готуються до загострення ситуації. Противник риє окопи впритул до наших позицій. Ротний командир Фартовий не шкодує, що витратив свою бойову премію на таку ключову перевагу на своїй ділянці оборони України. Працюємо на перемогу, і я вважаю, що він нам дуже пригодиться. Він буде корисніший тут, чим я ці гроші потрачу на себе. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні мають оприлюднити результати аналізу води у річці Рось на міст Хімікатів. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Зранку у Білій Церкві та Умані воду постачають із резервуарів, її запасів вистачить на кілька діб. Рятувальники рекомендують не купатися, не ловити рибу та не випоювати худобу в акваторії Росі. Аварія у Вінницькій області сталася напередодні. Автомобіль без номерних знаків, який нелегально перевозив інсектициди, перекинувся та упав у річку. Уся риба в ній загинула, а хімікати течією понесло далі. Автомобілі і каністри з хімічною речовиною підняли на суходіл. Техногенна комісія визначає подальші дії. У поліції розповіли, хімікати викрали з агропідприємств області. Відкрите кримінальне провадження. До Бангладеш вилетіла українська консульська група. Мають з'ясувати деталі затримання 6 українців, яких звинувачують у шахрайстві. Напередодні в адміністрації президента була зустріч з їхніми родичами. З'ясувалося, 29 травня 6 українських громадян вирушили з Бердичева у туристичну подорож. За 2 дні зв'язок із ними перервався, а згодом повідомили про їхнє затримання. Поліція звинуватила українців у махінаціях з банківськими картками. Вони нібито діяли у складі злочинної групи разом із громадянами Румунії та Болгарії. Джигітування та конкур. На Київщині кінні змагання об'єднали з трюковим шоу. Продемонструвати своє вміння з'їхалися найкращі спортсмени з усієї України. Перешкоди долали досвідчені вершники, а от трюками дивували юні. Репортаж Івана Ілліної.
Уперше на коня цю тендітну дівчинку посадив батько, коли їй виповнилося 3 роки. Він і ознайомив її з кінним спортом, тож у свої 11 Катя вміє тримати рівновагу, ладнає з тваринами та не зважає на кількість синців після тренувань. Спочатку я навчалася робити просто перемахи, потім робила легкі трюки, потім більш складніші. І це все я робила спочатку на шагу, на лисі, а потім на галопі. Треба не відхилятися від коня, щоб не відійти від нього, не впасти. Триматися на мишцях. Такі трюки мають назву джигітування. Його демонструють здебільшого для розваги глядачів під час кінних спортивних змагань. Джигітовка, або як у нас в країні більше прийнято називати, козацький герць – це вміння козаків, ну, чи кавалерії будь-якої країни, вправно скакати на конях. Це свого роду бойове мистецтво на коні. Опанувати базові трюки для джигітування, розповідають спортсмени, можна за 10 днів. Утім, аби взяти участь у такому змаганні, як конкур, долання перешкод верхи, потрібні роки. Це роки тренувань, це не легкий спорт, це не велосипеди, знаєте, не железо, це у них, це лошаді, у них теж є душа, серце і мозги, у них є характер. І потрібно вчитися роками, справлятися з цим всім, довір'я лошаді заслужити. І талант. Лошадь – це друг, і треба договарюватися з ними по-хорошому. У конкурі спортсменів оцінюють. Вони здобувають призові місця та їздять на чемпіонати. Є різні правила для різних маршрутів, але в основному це чистота і резвость. Тобто чистота – це всадник має перепрыгнути, не повалив препятствия, за це начисляються штрафні очки. І резвость – це він має уложитися в норму часу. Найголовніше у кінному спорті – витривалість, швидкість, терпіння та вміння правильно керувати твариною. А це, кажуть вершники під силу, не всім. Іванна Іліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Колись вандалізм, тепер сучасне мистецтво. Команда молодих художників вже 10-й рік прикрашає вулиці столиці неймовірними стінописами. Вони перші українські митці, які розписали потяг-мурал. Як народжуються ідеї та з якою метою працюють малярі, дізнавалися мої колеги. В Україні слово «мурал» уже давно на слуху. Ці арт-об'єкти можуть з'явитися будь-де. Столична багатоповерхівка чи закинутий завод. Для сучасних митців це полотно, де вони творитимуть. В принципі, мурали – це ті ж картини, просто великі очі. А будь-яка живопись – це іскусство. Дмитро муралами зацікавився ще з студентства. Проте страх висоти ставав на заваді мрії, адже доводиться працювати на висоті десятків метрів над землею. Я завжди всю життя боявся висоти, але мені завжди хотілося створювати якісь великі розписи. І мені прийшлося перебороти свій страх. Їх команда розписала більше 10 000 квадратних метрів. Каже, якщо колись таке мистецтво викликало невдоволення, то зараз навпаки. Своєю метою вважають позитивні емоції городян. Наше суспільство переходить на другий рівень розуміння іскусства вуличного. Я намагаюся зараз створювати такі мурали, які не будуть викликати якихось негативних емоцій у людей, які будуть радувати їх і дарити улыбки. Бажання дарувати людям яскраві враження спонукало до створення унікального потяга муралу. Це перший поїзд, який був повністю розписаний українськими художниками. Вони всі сині, і нам захотілося різнообразити це. Тому ми задалися такою ціллю – зробити такий подарунок і показати, що наші українські художники теж можуть щось. Щоб вкрити малюнками усі вагони, знадобилося 1,5 тонни фарби та тиждень часу. Розмальовували майже цілодобово. Мар'ян теж працював над цим проєктом. Каже, такий вид мистецтва цікавий, проте й небезпечний для здоров'я. Взагалі, по правилам техніки безпеки і по самобезпеки депо, це дуже технологічно складне місце, де працюють люди. Тому що провода везде висять і везде велике напруження. До кінця року художники обіцяють реалізувати ще 2 проекти, які не розголошують. Переконують, вони будуть ще масштабнішими. Олексій Пшемиський, Тарас Пилипець, Магда Кривов'яз, Андрій Ярковой. Новини, телеканал Інтер.
Нинішній президент Казахстану Касым-Жомарт Токаєв перемагає на виборах глави держави. За підсумками екзит-полів, він отримав понад 70% голосів. На другому місці опозиційні політики Амиржан Косанов і Данія Спаєва. Вони мають 16 та 5,5% відповідно. Активність виборців сягнула 77%. Нагадаю, позачергові вибори відбулися на тлі гучних акцій протесту. За день на демонстраціях в Алматы та Нур-Султані затримали близько 500 людей. Вони виступали проти відомих наперед результатів голосування. Зв'язок в обох містах працював з перебоями. У столиці перекрили рух центральними проспектами. Україна офіційно відреагувала на політичну кризу в Молдові і застерегла щодо сценарію федералізації. Київ закликав представників Кишинева уникати силового протистояння і запропонував виступити в ролі посередника для залагодження суперечки між Демпартією, яка утримує контроль над урядовими інституціями, та новообраним урядом на чолі з Майєю Санду. Нагадаю, нині в Молдові урядова криза, парламент розпущений, але депутати розходитися не збираються. Політичні супротивники закидають одне одному узурпацію влади. Що спричинило таку ситуацію, розкаже Катерина Кравець. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті приголомшили заявою про нову коаліцію, куди увійшли проросійська соціалістична партія Додона та проєвропейський правий блок АКУМ, від якого на посаду прем'єра вже висунули Майю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені, ідеологічні супротивники – у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Майї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. В американському Далласі, штат Техас, будівельний кран упав на багатоквартирний будинок. Щонайменше одна людина загинула. Ще 6 постраждали, їх ушпиталили. На місці працюють рятувальники. Інцидент стався через сильні пориви вітру. У цьому регіоні зараз штормова погода. Місцевих жителів попередили про загрозу торнадо. 6 людей загинули, 16 зазнали травм унаслідок масштабної ДТП у Польщі. Поблизу міста Щецин на північному заході країни зіткнулися 6 легковиків і вантажівка. Після зіткнення спалахнула пожежа. Автошляхи в районі аварії перекрили. 4 постраждалих доправили до лікарні. Одна людина в критичному стані. Що спричинило трагедію, наразі невідомо. Щорічні військово-морські навчання «Балтопс» за участі 18 країн-членів НАТО і партнерів блоку почалися в акваторії Балтійського моря. До маневрів залучили майже 500 кораблів і підводних човнів, 40 літаків і вертольотів та 8,5 тисяч військовослужбовців. У рамках навчань заплановані десантні операції, а також протистояння надводним і підводним силам потенційного противника поблизу кордонів Росії. Триватиме вишкіл до 21 червня. На суходолі та на воді протестували у Венеції. Активісти вимагали заборонити круїзним лайнерам заходити в лагуну, де розташоване місто. Адже великі судна небезпечні для гондольєрів і можуть зашкодити історичним спорудам на узбережжі. Приводом до мітингів стала аварія лайнера минулої неділі. Він вийшов з ладу та врізався у причал і прогулянковий катер. Місцева влада пообіцяла розглянути вимоги протестувальників і найближчим часом ухвалити
прийнятне для всіх рішення. У Японії влаштували оригінальні перегони для офісних працівників. Учасники змагаються між собою, не встаючи з офісних стільців. Як це відбувається та яку нагороду отримують переможці, розповість Катерина Кравець. На випередки на стільцях. У невеличкому японському містечку Ханюші у префектурі Сайтама відбулися перегони на офісних стільцях. Ідея започаткувати незвичне гран-прі виникла 10 років тому. Уперше їх влаштували у місті Кіото. Засновник Цюйоші Тахара каже, на це його надихнули перегони «Формула-1» та змагання на витривалість під назвою «24 години Лемана». Я хотів зробити те, що до мене ніхто не робив. У мене на той час була чимало ідей та неабияка уява, тож в результаті вийшло поєднання швидкості та витривалості. І це можна влаштувати на вулицях будь-якого міста. Під час перегонів поміж собою змагаються команди по 3 людини. Учасники мають здолати 2-годинний швидкісний марафон. Офісні стільці мають принести з собою, так само, як і вдягнути захисну екіпіровку, аби уникнути значних травм. Учасники кажуть, найефективніша тактика – їхати спиною вперед, відштовхуючись ногами. Жодних обмежень для участі немає. У нашій команді батьки чи діти разом ходять до школи. Ми вже брали участь у перегонах минулого року, тож вирішили знову спробувати свої сили. По правді кажучи, мене заманили тим, що буде дуже весело, але потім все тіло неабияк боліло, попри те, що здавалося б, це дуже легка справа. Мені дуже подобається те, що кожного разу на змагання приходять чимало глядачів, уболівальників. Вони нас дуже підтримують, особливо під час долання поворотів. Це вкрай зворушливо. З-поміж 55 команд, що взяли участь цього разу у стільцевих перегонах, заслужену перемогу здобули торішні чемпіони з Кіото. Додому поверталися не з порожніми руками. Переможцям, окрім почесної грамоти, також урочисто вручили 90 кілограмів рису. По 30 кіло на кожного члена команди. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Гуляка на велосипеді. Близько сотні людей без одягу проїхалися вулицями Мехіко. Такий захід у мексиканській столиці влаштовують щороку. Цього разу своїм зовнішнім виглядом учасники вирішили привернути увагу до засилля автомобілів. Двоколісний транспорт у місті ще недостатньо популярний, тож велосипедисти часто наражаються на небезпеку. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.